Кількісне співвідношення між жінками та чоловіками змінюється в залежності від віку. Серед новонароджених традиційно переважає частка осіб чоловічої статі. Загалом, серед новонароджених у 2016 році на 100 дівчаток припадало 109 хлопчиків. В старших вікових групах відсоток осіб жіночої статі поступово зростає. І вже починаючи з віку 43 роки, в структурі населення області переважають жінки. Середній вік жінок у 2015 році становив 41 рік, тоді як у чоловіків – 36 років. По Україні – 43 та 38 відповідно. У 2016 році в області зареєстровано 8 тисяч шлюбів, у 2015-му – 9,5 тисяч. Найбільша кількість одружень у жінок припадала на вікову групу від 20 до 24 років. Середній вік жінок, які взяли шлюб у 2016 році, складав 26 років, а чоловіків – 29 років. Серед жінок, які зареєстрували шлюб, 81% ніколи не перебували у шлюбі, 17% – розлучені і 1,5% – удови. У зареєстрованому шлюбі народилося 13 тисяч дітей, близько 90% від загальної кількості народжених. Середній вік матерів, які минулого року народили дитину, становив 27 років, а жінок, що народили первістка – 24 роки. Рівень зайнятості у жінок традиційно нижчий, ніж у чоловіків, і у 2015 році складав 47% проти 63% у працівників сильної статі. Пік зайнятості у жінок припадає на вік від 40 до 49 років – 71%, у чоловіків – від 30 до 34 років – 86%. Рівень безробіття у чоловіків майже 9% переважає над цим показником у жінок. Середньомісячна номінальна заробітна плата жінок у 2016 році складала 3651 гривня і була нижчою на 26%, ніж у чоловіків, і на 13% середньообласного показника. Вищою, ніж у чоловіків, була заробітна плата у жінок, зайнятих у сфері наукових досліджень та розробок. Адміністративне та поміжне обслуговування – майже 8%, операції з нерухомим майном – на 6%.